Ну що ж, далі спробуємо дати відповідь на риторичне запитання. А судді ж хто? Допоможе нам Михайло Жернаков. Вітаю вас. Це член громадської ради доброчесності, яка напередодні закликала Вищу кваліфікаційну комісію суддів оприлюднити рейтинг усіх 354 кандидатів до Верховного суду України. Усі ці кандидати, я так розумію, вони пройшли і конкурси, і співбесіди, але все ж таки до багатьох із них досі залишається запитання. Як так сталося? Питання, що в тому, що до багатьох із них навіть запитань вже не залишається. Є підтверджені факти того, що вони 100% порушували закон, що визнано Європейським судом з прав людини. Їхні статки не відповідають їхнім доходам. Вони надавали неправдиві відомості в деклараціях доброчесності і так далі, і так далі. Тим не менше, це не переконало Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Тому, власне, позиція громадської ради доброчесності, позиція багатьох громадських організацій в тому, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів робила цей добір максимально прозоро. І зараз на останньому етапі, по-перше, оприлюднювала рейтинг уже після співбесід, як ми фактично про це і домовлялися, кандидатів, які вони отримують бали, хто має, хто не має шансів потрапити до Верховного суду, і вже після того проводити голосування в пленарному складі Вищої кваліфікаційної комісії суддів за подолання або неподолання висновків громадської ради доброчесності. Нагадаємо, для цього потрібно 2/3 голосів або 11 із 16. Ось напередодні рух «Чесно» склав рейтинг «За крок до суддівських мантій», де описав найодіожніших кандидатів до Верховного суду, серед яких Ярослав Романюк, який він є чинним головою Верховного суду України. Він під час Євромайдану виступив з підтримкою диктаторських законів 16 січня, а потім він пояснив, що це була помилка. От невже це таке пояснення судді, який приймав протизаконні рішення, переконали Вищу кваліфікаційну раду? Власне, питання до Вищої кваліфкомісії суддів, чи вони, чому воно їх переконало, і що потрібно ще досліджувати, коли є, стосовно, наприклад, цього кандидата, підтверджені факти того, що він підтримував ці закони, підтверджені факти того, що Європейським судом з прав людини, що він брав участь у розгляді питання щодо досить відомої справи «Бочин проти України 1» і «Бочин проти України 2» є рішення Європейського суду з прав людини, там, де позбавили житла пенсіонерку 90-річну бабусю і так далі. І, тим не менше, він продовжує участь у конкурсі. Можливо, тому що він чинний голова Верховного суду України. Можливо, тому що чинна голова Ради суддів України Валентина Симоненко. Також було чимало запитань у представника громадської ради доброчесності, він їх озвучив. На жодне не дали відповісти кандидатці. Члени Вищої кваліфкомісії суддів замість того допитували представника громадської ради доброчесності. Не дивлячись на те, що інтерв'ю, власне, співбесіда була з суддею. Ну, тобто, є тенденція, що теперішніх очільників судової системи спеціально хтось тягне, не хтось, а Вища кваліфкомісія суддів, бо це їхня відповідальність, їхні рішення, для того, щоб вони стали суддями нового Верховного суду. Я задам також риторичне, напевно, запитання. Якщо у нас на всіх посадах в судді новому Верховному чи на переважній більшості з них будуть представники старої судової системи, то взагалі який сенс має судова реформа і за що ми боролися всі ці роки? Ми Верховний суд обираємо на скільки років? На безстроково. Це єдина безпрецедентна акція в Україні. По-перше, це історичний момент. Ми вперше формуємо свій національний судовий орган. Все, що нам дісталося до того, це спадок Радянщини. Тепер ми нарешті формуємо Верховний суд свій. Але питання в тому, знову-таки, як ми формуємо. Тому що ми цих суддів не позбавимося. Це не вибори президента і це не вибори Верховної Ради. Ці судді призначаються безстроково, як тільки вони будуть призначені. Ми їх не позбавимося ні в якому разі, окрім якщо вони явно вчинять злочин, то це треба довести, то це треба, щоб суди наші, українські, засудили цих самих суддів Верховного суду. Можемо уявити, наскільки це нелегко. Тому якщо зараз не звернути на це максимальну увагу, якщо зараз не заблокувати призначення тих одіозних кандидатів і які явно не відповідають критеріям доброчесності і професійної етики, то ми законсервуємо фактично стан речей в судовій системі надовго. От один із таких одіозних прикладів – це голова Окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк. Ви у своїй статті «У дзеркалі тижня» описали, як під час його співбесіди навіть зникав звук у залі. Чи це було просто співпадіння, чи ні?
Незрозуміло. Ми отримали, до речі, дуже непоганий сигнал від Вищої кваліфкомісії суддів. Вони сказали, що всі ці співбесіди вони оприлюднять окремо, тому що є записи в них, і це буде зроблено. Це добре. Але факт залишається фактом. Цей кандидат зміг переконати Вищу кваліфікаційну комісію суддів у тому, що він не проживає в будинку незадекларованому, що було встановлено висновку громадської ради доброчесності. Але буквально за кілька днів після того, через кілька днів, до цього будинку приїхало НАБУ з обшуком, знайшло його зранку там з його так званою колишньою дружиною, хоча є багато фактів, які свідчать про протилежне. Тому, власне, це яскраве свідчення того, як приймаються рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І, власне, чому ми наполягаємо на цій максимальній прозорості? Для того, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів не змогла, члени ВККС не змогли заховатися за цією колективною безвідповідальністю. Тому що давайте подивимося, як у нас приймалося рішення щодо Майдану, наприклад, щодо суддів Майдану, Вища рада юстиції в переважній більшості своїй ухвалює рішення, описує в ньому, що зробив суддя не так, а потім бракує голосів для прийняття рішення, тому що вони приймаються в нарадчій кімнаті, і ніхто не знає, хто голосував як. Під час формування Верховного суду, такої історичної події, коли ми наперед, на покоління вперед фактично призначаємо цих суддів, однозначно такого бути не може, і це голосування має бути відкрите. Які найчастіші порушення виявляли ви серед кандидатів? Це, я так розумію, неправильні дані в деклараціях, там, що ще? Є список певних критеріїв доброчесності, професійної етики, яким керується Вища кваліфікаційна комісія суддів. Громадська рада доброчесності за законом сприяє Вищій кваліфікаційній комісії суддів робити цю оцінку. І ми, відповідно, і ще також декларація доброчесності, де є більше 20 пунктів, там де судді пишуть так, ні, робив, не робив, умовно, брав, не брав і так далі, і так далі. І, власне, це критерії ті, які для нас. І там є чимало цікавого. Чи ухвалювали рішення стосовно заборони мирних зібрань, що було сумнозвісною практикою за часів Януковича і так далі. Чи підлягає люстрації фактично обмеженням встановленим законом про очищення влади. Чи статки відповідають, чи майно відповідає доходам. Чи і так далі, і так далі. Чи не ухвалювали рішення визнані Європейським судом з прав людини такими, що порушують права людини. І багато хто, 20, якщо я не помиляюся, кандидатів, було встановлено, що зазначили неправдиві відомості в деклараціях доброчесності. Це однозначна підстава для того, щоб припинити участь такої особи у конкурсі. Такого не відбулося. 23 судді визнано Європейським судом з прав людини, що брали участь в ухваленні рішень, які суперечать, які порушують статтю 6 «Право на справедливий суд» Європейської конвенції з прав людини, яка, давайте згадаємо, є джерелом права України, має вищу юридичну силу, як міжнародний договір. Тим не менше, пройшли успішно співбесіду Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Власне. Загалом в Рада доброчесності забракувала десь третину кандидатів, так? Але Вища кваліфікаційна комісія, вона дослухалася, мабуть, я не знаю, до п'ятої частини ваших 82% проігнорувала висновків наших. Ми ні в якому разі не кажемо, що 100% всі 100 однозначно і ніяк інакше. Щодо деяких висновків є логічне пояснення, деякі висновки нам після пояснень письмових і того, що ми почули на співбесіді, довелося скасувати, тому що ніхто не застрахований, по-перше, від помилки, по-друге, була нова інформація, яка надана. Це все нормальний процес, але не 82%. І не там, де однозначно є порушення, і не там, де ці порушення пов'язані з теперішніми очільниками судової влади, яких однозначно тягнуть цей новий Верховний суд. Тому така небезпечна тенденція зберігається, і, звичайно, тільки для того, тільки шляхом повної відкритості можна забезпечити хоч якусь об'єктивність розгляду цього питання. Більшість кандидатів – це все ж таки судді, хоча до конкурсу мали право допускатися і адвокати, і науковці. Чому так? Так склалося чомусь. Я думаю, що виною дві обставини. Перша – через те, що не було довіри, це багато хто зазначав з потенційних учасників конкурсу, бо багатьох доводилося просто йти за руку приводити, вмовляти, подаватися і так далі. Ми кампанію робили стосовно залучення і спонукання адвокатів, науковців, людей з поза меж системи подаватися на цей конкурс. Був аргумент, що ми не знаємо, які умови конкурсу, вони не є прозорими, вони не є наперед визначеними, і зараз ми маємо дійсно результат підтвердження цього.
Інший параметр це чи інша причина, це те, що сама Вища кваліфікаційна комісія суддів ще на етапі добору, на етапі прийому документів, не допустила до участі певну кількість осіб, з яких серед кандидатів з поза меж системи було 45%, тобто майже половину відсіяли адвокатів і науковців, які подалися, в той час як серед суддівського корпусу цей відсоток був лише 7%. Це склалося через скажімо так, специфічне трактування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, закону, положень закону стосовно того, що таке стаж науковий, що таке стаж адвоката і так далі, і так далі. І багато кандидатів були визнані такими, що не, ну, фактично документи яких, що вони підтвердили свій стаж з тих чи інших причин. Яка світова практика вибору суддів? От Україна йде світовим шляхом, чи це наше ноу-хау? Тут варто розуміти дві речі. По-перше, звичайно, є певна світова практика, певні світові стандарти, але вони, по-перше, не є. Ця практика є досить різна в різних країнах. Немає однозначно, що в світі по одному, в усіх країнах, а в Україні по іншому. Знову ж таки, стандарти, які існують в Європі, чи стандарти світові вибору суддів, є відповідні рішення Консультативної ради європейських суддів, є інші органи, Венеційська комісія, Європейський суд з прав людини, які ці всі речі описували в своїх рішеннях. Але багато що з цього, воно є софт-ло, воно не є обов'язковим однозначно для виконання, тобто це рекомендації фактично, які можна брати до уваги, а можна не брати. І тут варто розуміти, що коли ми застосовуємо чи беремо якусь практику світову, не потрібно її калькувати, не потрібно її брати, однозначно переносити в наші реалії. Тому що наші реалії трохи інші, тому що в жодній країні Європи немає такого низького рівня довіри до судової влади. В жодній країні Європи немає, і це підтверджено науково, немає, дуже ймовірно, і скоріше за все, немає такого рівня корупції, як в українській судовій владі. 94% громадян в 15-му році були переконані в тому, що корупція – головною проблемою. Тобто у нас досить специфічна ситуація, саме тому ми пішли шляхом зміни Конституції в частині правосуддя. Саме тому ми формуємо новий Верховний суд заново, що є безпрецедентно, і в світі такого не робиться, як правило. Саме тому у нас є Громадська рада доброчесності, яка контролює доброчесність суддів, ухвалює висновки щодо цього, тому що суддівські органи, як правило, закривають на це очі. Не треба боятися йти далі і робити так, щоб власне ці всі безпрецедентні акції і механізми вони запрацювали. Коли обирали кандидатів, то я так розумію, що оця Вища кваліфікаційна комісія, вона складається із суддів, так? Так, вона складається в більшості своїх суддів, вибраних самими суддями. Чи можна сказати, що судді своїх колег оцінюють правильно? Ну, наскільки правильно, така категорія досить багатогранна. Я думаю, що є проблема одна. Одна з речей, власне, європейський стандарт, який ми запровадили, це більшість суддів, обраних суддями в цих суддівських радах, які вирішують питання кар'єри судді. Я думаю, що ця помилка одна з найбільших, які ми зробили в цій судовій реформі, ми як країна, тому що ну, це не працює. Давайте будемо чесними, це не працює. І це суперечить, в принципі, логіці. Якщо задача судової реформи це оновлення суддівського корпусу, ми його доручаємо, фактично оновлення суддівського корпусу старим суддям, причому старим як в розумінні, які вже були до того на посаді тривалий час, так і за віком вони також уже не молоді. І це також досить часто відбувається на, ну, на їхній ментальності, тому що вони були виховані ще за часів Радянського Союзу як правники і відповідним чином ставляться до того, що відбувається. В інших країнах Східної Європи також дуже схожа проблема з цими суддівськими радами, що фактично є корпоративізмом суддів, коли судді вирішують питання стосовно суддів. І звичайно, вони кожен виборець фактично хоче виконувати чи діє в інтересах свого, кожна вибрана чи інша посада в інтересах свого виборця. І відповідно такі судді захищають інтереси суддів, а не судової реформи. Чи є все ж таки у нас перспективи, що все-таки ми отримаємо дійсно оновлений Верховний суд? Перспективи ще є, ще не пізно, але вони, ну скажімо так, дедалі в більш загрозливій ситуації. 6 числа розпочнуться співбесіди вже в пленарному складі Вищої кваліфікаційної комісії суддів з кандидатами, там достатньо буде прийматися рішення, чи долається, чи не долається висновок Громадської ради доброчесності, чи далі продовжує, чи не продовжує такий суддя або така
чи кандидат або кандидатка брати участь у конкурсі. Якщо до того не будуть оприлюднені, по-перше, методологія оцінки, по-друге, рейтинг кандидатів, а по-третє, не буде прийнято рішення про те, що оприлюднюються поіменне, результати поіменного голосування кожного члена комісії, то величезна ймовірність того, що це все рішення будуть прийняти за зачиненими дверима, не дивлячись на всі трансляції, які ведуться в інтернеті, співбесід, жодного доступу до прийняття рішення чи взагалі розуміння, як це відбувається, в громадян України не буде. І ми стикнемося з тим, що ми отримаємо список нашого нового Верховного суду просто з сайту Вищої кваліфкомісії суддів, і на цьому все закінчиться. Ну що ж, будемо слідкувати за цим. Я вам дякую за розмову. Дякую вам. Ми йдемо на коротку перерву. Залишайтеся з нами.